5 хвилин пополудню триває прямий спеціальний ефір. Це дійсно Радіо НВ. Друзі, дякую, що лишаєтеся з нами в одному товаристві. Ця година передбачає щонайменше дві великих теми до обговорення. У Польщі кількість тих, хто виступає за прийняття українських біженців, впала до 53%. Це є найнижчим показником від лютого 2022 року. З цієї теми розпочнемо. Ну, а за 25 хвилин поговоримо про топоніміку і про наявність, ну, або про брак політичної волі в Україні. В парламенті провалили перейменування міст. Йдеться про три місцини. Це Павлоград, Синельникове і Первомайськ. Натомість Рада перейменувала Южноукраїнськ і місто Южне. Але там теж є нюанси. Цієї теми торкнемося за 25 хвилин. Просто зараз моїм і вашим, шановна аудиторія, наступним гостем буде Марек Щірант, польський політолог та журналіст. Він з нами на прямому зв'язку. Мої вітання. Вітаю, дякую за запрошення. Слава Україні! Героям слава. Ну, я одразу зізнаюся, я дуже втішений, що ми сьогодні маємо таку розмову, тому що, окрім ось того інформаційного приводу, про який я вже сказав, це соціологія, обов'язково необхідно нам поговорити про політичні процеси в Польщі, тому що фактично сьогодні кілька політичних сил публічно представляють свою ніби нову візію, новий свій візерунок, і це теж важливо розуміти в Україні, тут в Києві, як це відбувається. Але до цього дещо пізніше, в другій частині нашої розмови, розпочати я якраз таки хотів би от з цієї соціології, та коли за даними останніх опитувань 53% опитаних поляків виступають за прийняття українських біженців. Там теж є цікаві зрізи, тому що там в залежності від того, чи це є чоловіки, чи жінки, дещо відрізняється цифра. Але найбільше мене ось тут, ну, я не скажу збентежила, але здивувала тенденція, тому що фактично, якщо це був там 2022 рік, 2023, це було на рівні 80%, та? А тут такий спад до, ну, понад 50. Чим це спровоковано і чи можна говорити, що далі це теж буде падати? Дивіться, передусім, це натуральна, природна, я би сказав, природне явище того, що підтримка українців в Польщі буде зменшуватися, хоча б тому, що їх багато, їх видно чути на вулицях і так далі. А більш того, українці переламали деяким полякам стереотип українця. Українець була людина, яка до тої пори, я вибачаю за слово, мала бути одягнена в вату, в валонки, забруднена з якихось соціально незабезпечених суспільних, не знаю, груп, прошарки, яка приїжджає до Польщі за хлібом, за роботою, шукає кращого життя. Виявилося, що це зовсім навпаки, що до Польщі приїхав український бізнес, які пересуваються на машинах, про які поляки можуть тільки промріяти, навіть ті, які займаються бізнесом. Що українці, особливо, наприклад, біотісфера дуже потужна і створює велику конкуренцію для польської біотісфери, яка, ну, на жаль, правда є така, що відстає на руки від послугами, якістю послуг від, наприклад, українських барберів чи косметологів, які займаються від пластичних операцій по нігті навіть. Так? Більш того, виявилось, що деякі українці теж себе некрасиво поводять в Польщі. Я не раз сам особисто бачив людей, які на дорогих машинах вважають, що їм все вольно на дорозі. І та поведінка, звісно, дратує, і часто це на українських номерах. Деякі з них відверто кажуть, що вони жодних штрафів і на фотокамерах платити не будуть, ну, бо нема договору між Польщею і Україною про ці справи, тому можна порушувати. Більш того, є люди, які приходять до магазинів і російською мовою часто звертаються до продавців і, звісно, хамлять, що як то, ви нас не розумієте, і так далі, і так далі. Це теж поляків настрожує. Є теж українці, на жаль, такі, як підприємство українське, я не буду говорити, але можу сказати, воно має в логотипі три медвідя, яке викупило, наприклад, польський завод заморожених фруктів та овочів, тільки по то, щоб, ну, вилімінувати конкуренцію, звільнити людей. Це єдиний завод переробний такий в малому містечку,
300 людей йде просто на брук, як то кажуть в Польщі, на бруківку. А це не викликає довіри і, на жаль, до українців. Ну, а звісно, теж є конкуренція, звісно, теж когось і жаба в Польщі задавила. Так як про соціологію я добре знаю, бо я також знайомився з тим опитуванням, там це жінки особливо дуже не люблять, коли українські жінки приїжджають тут. Ну, бо це не та й наші українські жінки, ну, не вийдуть навіть по, як то я то кажу, по баньку з огірками до підвалу, не наряджені, не помальовані, не виглядаючи красиво. З полячками буває по-різному, бувають такі, які наряджені постійно, а багато є таких, як в Західній Європі, які від чоловіків не відрізняються ні одягом, ні стилом поведінки, ні нічим. Тобто це, звісно, заздрість це може дратувати. Це те, що мені, як зараз, приходить до голови. Теж не раз я зустрівся з тим, що в автобусі чи в трамваї всі можуть мовчати і говорити тихесенько через навушники з своїми друзями, а громадяни України можуть говорити так через мобілку, щоб чув їх весь автобус. Тобто це, знаєте, поведінка деяких українців в Польщі, ну, я би сказав так, деякі з них забрали слово з собою, з України і перевезли до Польщі. І це не викликає довіри, і це не викликає позитивних емоцій. Але, звісно, навіть попри те, 55% підтримує українців, то є більшість, як половина з опитуваних. Це показує, що помімо ці всі проблеми можна нормально жити. Але я ще хочу додати ще одне, головне, про яке мене сказали. Є багато речей, які висипуються в інтернеті, особливо по тіктоках, по інстаграмах, які показують, які то українці погані, чому маємо їм допомагати, які вони багаті, які то, які тамто. Ну, звісно, це відповідає російським наративам, або просто суто ксенофобічні речі, про які, ну, підшити хамством і таким, я би сказав, воюючим націоналізмом, ну, з яким мені не по дорозі і багато полякам не по дорозі. Але це видно. І це, звісно, теж має вплив. Звісно, допомагає в тому Російська Федерація. І брак комунікації української влади, українського суспільства саме з польським суспільством. Тобто багато українців не інтегрується, а творять свої енклави. Я знаю такі енклави в Варшаві, і, наприклад, як ви поїдете в Бровари Варшавські, це таке місто, колишній завод виробництва пива, то ви там зустрінете майже самих українців. Вони розмовляють між собою російською, українською, ходять в українські клуби, в українські кафешки, не інтегруються з поляками. Ну і це, знаєте, жити у когось поруч, а не разом з ним, ну, ніколи не сприяє позитивним емоціям. Тобто геттизація українців на власне бажання в Польщі українців. Бо це не Норвегія, це не Швеція, тут люди не аж так закриті, як там, чи в Німеччині. Тобто тут набагато простіше комунікуватися і розмовляти. Ну, але теж треба поважати місцеві правила гри. Я сам працював в одній з українських компаній, де платилося в конвертах не так давно. Як я їм розказав, як це залегалізувати, як зробити, щоб платити менші податки, вони мені сказали, ну, ми так привикли, ми так не будемо робити. Хоча я їм дав свого друга, який дуже хороший бухгалтер, креативний, в тому числі він багато чого міг їм сказати. Його послуги коштували 500 злотих. Це було за дорого для величезної української компанії, яка займається нерухомостями, в тому числі в Києві, і вона має два відділення в Варшаві. Тобто, ну, поляки про це бачать і знають, і кажуть, ну, не може бути так, що є інші правила ігри для вас і для нас. І тому, я думаю, викликає це такі проблеми.
Ну, на жаль, та питання стереотипів, питання поведінки окремих людей, воно відбувається в цілому на сприйнятті суспільства, на сприйнятті певної соціальної групи або національної групи. Тут в підсилення, напевно, того, про що ти сказав. Та я пригадую приклади з Німеччини, де я жив тривалий час, коли так само, ну скажімо, через таку призму стереотипів сприймалися мігранти, наприклад, з Близького Сходу, і говорилося про те, що як можна впізнати мігранта. Ну, як правило, це людина, яка з дорожелезним смартфоном останньої моделі стоїть біля супермаркету, де роздається безкоштовний Wi-Fi. От вони всі там збираються і стоять, що звичайно не є правдою. Там збирається група людей, але вони не всі там стоять. Та і оце от спрощення, воно завжди продукує такі самі речі. Пригадую теж, ну, наприклад, 2003-2004 рік, коли велика кількість поляків теж поїхало на заробітки до західних країн і до Німеччини. І це теж, на жаль, була стереотипна історія про те, що поляки не мають грошей, вони пияки, вони крадії і так далі, що теж не є правдою. І ніколи не було правдою. Та, ну, був навіть такий анекдот німецький, я можу його зацитувати, що хочеш відвідати Польщу, ніч, твоя машина вже там на тебе чекає. Тобто, десь між вершами, що хтось твою машину вже вкрав, і вона там вже є. Тобто, ну так, так, так. І це дійсно підтверджує цю історію про стереотипність, про намагання, знаєш, таврувати когось, але так працює людська психологія, і поляки в цьому не унікальні. Я лише до цього зараз це нав'язую. Та що це є всюди, і в Німеччині, і в Україні є, і в кожній країні. Та просто тут постає питання. Що ми з цим можемо зробити? Як уникнути конвертації ось цієї такої людської стереотипної історії в процес політичний? Тому що, ну, напевно, з'являться і вже є в Польщі політичні сили, які будуть це намагатися використати з користю для себе і з некористю для українського і польського суспільства. Комунікація. Ну, це я вже був скучний і нудний. Бо вже я не перший ефір про це говорю. Нам треба випрацювати комунікацію. Нам, я кажу, не без причини нам, бо є поляки і є декілька українців, які тут проживають і дуже добре зінтегровані з суспільством, які готові працювати на це. Ну, але без державної підтримки це не вдасться. Це не вдасться без підтримки величезних фондів. Можна це зробити, можна комунікувати, треба творити інтернетові проєкти, треба творити, я не знаю, інститут української культури у Варшаві, де можна вивчити мову, перейти іспит з мови, пізнати українську культуру, традиційну, як і сучасну, бо Україна сучасна, має багато чого запропонувати. Не знаю, навіть люди, які конструюють дрони, якби вони показали, що вони вміють, що вони роблять. Це теж би було цікаве. Багато мені ідей приходить до голови. Нема такого місця навіть в столиці, в Варшаві. А це культурна дипломатія. Вона політична дипломатія, так, вона дуже важлива. Вона сягає там, де ніхто не сягає. А що говорити? Дивіться, в Києві є Польський інститут. Є польське кіно, є польська культура, є навчання мови. Чому не зробити такого в Варшаві? Треба комунікувати з поляками. Не може бути так, що вас не існує. І існує тільки, я не хочу нікого образити, але вже теж Зеленський переївся в світі і трошки вже надоїло. Бо як мова тільки про Україну, то є такий Зеленський. Зеленський. Де громадянини, де військові, де поранені, де суспільство, де human story, де ці багато... Ви маєте, що показувати. У вас реально не скучно. У вас через те, що відбувається, це очищення України через війну, показує, що Україна теж міняється в позитивну сторону. Але ніхто про це не знає. Бо як приїжджає Зеленський, то комунікати є тільки Зеленський попросив. Або так, Зеленський це... вимагав і так далі. Розумієте, де? Ну, мені здається, що ми топчемо в місті, і Алкуриста є третій на тим завжди. Нема комунікації, реально нема комунікації. І це хоча класичне... б, не знаю, один посол, чи другий, чи консуль ставали на голові, навіть танцювали брейкденса на цій голові. Вони не витанцюють такої комунікації, яку може витанцювати відповідна інституція чи організація, яка буде постійна, яка буде присутня, яка
буде налаштована на інтеграцію українців з поляками. Більш того, я думаю, навіть це поляки би частково сфінансували, але треба сісти і поговорити. Ну так, тут я скажу так, певно ця комунікація є, але в недостатній мірі, і це дійсно це історія теж про народну дипломатію. Пригадую свого часу, наприклад, мої пропозиції для друзів, які працюють в польських інформаційних редакціях, відвідати, наприклад, українські концерти, які відбувалися і відбуваються далі у Варшаві. Є такий колектив «Без обмежень», я думаю, аудиторія знає, це мої приятелі і... В той час, як здебільшого на цих концертах я бачив українців, от була така пропозиція, давайте всі разом сходимо з цими редакціями і послухаємо української музики. Вони були здивовані, вони відкривали для себе цю українську музику, вони навіть не підозрювали, що таке щось є. Та? І тому, ну, та, просто цієї комунікації є замало. І тут дійсно просто резюмувати цю частину розмови, я думаю, таким чином можна, що це потреба виходити за межі своєї ось цієї такої бульбашки, і тоді буде цей результат. І це не лише про інституції, це про нашу поведінку, про нас як людей, як громадян. Політична частина. Я обіцяв про неї згадати. Ну, по-перше, у нас сьогодні яке там 12 жовтня, а за пару днів 15 число. А це означає, що ну вже рік, як існуватиме коаліція 15 жовтня, і вже можна підбивати певні підсумки. Ми, звичайно, на це дивимося як на через призму українську. Я дуже добре пам'ятаю тоді ті розмови, ті очікування, які Україна мала від Дональда Туска. Це все на тлі блокад, це все на тлі проблем на кордоні. Ну і десь там в Україні вважалося, що перезавантаження влади у Польщі, воно допровадить до кращої комунікації. Що ти скажеш про діяльність цієї коаліції 15 жовтня за рік її діяльності, і зокрема в зрізі польсько-українського? Мені здається, що вона не справляється, тому що вона сама не справляється навіть внутрішньо з тутейшими викликами, які собі поставила. А про зовнішність і відносини з Україною не справляється точно, тому що там нема чутливості, по-перше, до України, по-друге, це дуже бюрократично, я б навіть сказав, єврократично підходиться до певних речей. Україна ще не на це, на ще не готова, вона ще не повністю зінтегрована, передусім вона думає про захист власної країни, про виживання, про захист людей та території. І ну, деякі речі, я думаю, трошки не на часі. Ну, але вже як вже їх піднесли, наприклад, трагедія Волинська, то вже треба це зробити красиво і достойно. Дивіться, польська сторона, я слухав останнього Сікорського, який сказав, що як Україна провела ексгумацію Вермахту, то чому би і не польських волинян? Це перша з аргументів. Україна теж робить величезні помилки в комунікації і з діями. Ну, як вже би запропонували німцям ексгумацію Вермахту, ну то треба було подумати і про свого найближчого сусіда. Ну не можна так робити, розуміючи, що це дражливі моменти. Мені оце виходить, що і в Польщі, і в Україні не маємо стратегії на власні відносини, не маємо стратегії, як спільно працювати. Стратегія передбачує передусім кризи. Чому варто розписувати стратегії? Тому що вона передбачуває конфлікти, вона передбачуває кризи. А коли ми це можемо передбачити, можемо вже зарані опрацювати форми комунікації, співпраці і вирішення тих проблем. І не треба тоді буде змушувати когось до приниження, до якогось компромісу, а можна випрацювати консенсус. Але на консенсус треба мати час, як і дає тобі стратегія. А мені здається, що так, як і в Польщі, як і в Україні, це є таке доскочити, дострибнути, і до своїх тем, дострибнути, доскочити і вертаємо до своїх проблем. Ну так не може це відбуватися. Ти говориш зараз фактично про стратегію. Я запропоную тобі ще одну таку складову. Цікаво, що ти про це скажеш. Так само і питання довіри, так? Тому що от я дуже втішений, що ми можемо прямо відкрито про це говорити, так як я це бачу з боку українського. Проблема теж полягає, хоча про це може не говорять на офіційному рівні, але вона теж полягає і в тому, що насправді в польській стороні йдеться не лише про ексгумацію, не лише про набір фізичних
вправ, які треба зробити. Тобто цих людей треба поховати в належний спосіб. Але далі через кому йдеться про глорифікацію української повстанської армії, про питання Степана Бандери і його розуміння в українському суспільстві, про те, як у нас називаються вулиці, проспекти і так далі, і так далі. І ось це є проблема. Та? Тобто брак довіри, що поляків задовільнить тільки ексгумація. І говорю про це прямо і відкрито, дуже втішений, що ми можемо про це публічно говорити. От що з цим звісно, робити, так, розумієш? Так, так, звісно, так може і бути. Я не буду здивований, тому що поляки постійно говорять, що то нам не пасує, там нам не пасує, в Україні то нам не пасує. Але я завжди пригадую полякам, що дивиться, а вам пам'ятники Вермахту не перешкоджають на Сілезії або на колишніх Прусях? Не перешкоджують вам там. Ну, це ж Вермахт, це, ну, це не Ангели. Ну, точно це не СС, точно не Ангели. Ну, і вам це не перешкоджує. А вам не перешкоджує те, що Словаччина з Угорщиною були союзниками Німеччини і окупували спільно разом з ними Польщу? Вам це не перешкоджує? Що вони своїх богатерів, героїв називають вулицями. Вам не перешкоджує, що шведи до сьогодні вважають, що в 17 столітті ця завируха, яка розлилася, шведські потопці називають поляки, на тому числі на Польщу, на Україну, на Білорусь, шведи вважають це домашню війною до сьогодні, а не жодну там окупацію, не жодну там агресію. Так можемо йти постійно. Ну, Україна, як мова про ексгумацію, повинна вийти з тих християнських вартостей, але вже, ну, більше не поступатися. Далі то сказати, ну, я не думав, що я когось це скажу, але треба це сказати в голос. Вас ж така історична пам'ять, у нас така історична пам'ять. Вибачте, але теж не всі сини АК з українського армії Крайової, чи армії Людової, Людового війська Польського, тобто комуністичної партизанки або комуністичного війська, були такими красавцями і ангелами, які несли тільки освіту та мир між громадян. Тому ми не будемо, вибачте, приймати вашого наративу, а ви не приймаєте нашого. І це зрозуміло. Так само є в Німеччині, так само ви Франції. Звісно, в Німеччині нема вулиці Адольфа Гітлера, але поїдіть тільки на кладбища, там, де лежать німецькі війни. Не тільки Вермахту, але СС і всі інші, там завжди буде вогонь, там завжди будуть свіжі квіти. Тобто не хтось просто там їх кладе от так собі. І більш того, порівнюючи сьогодні Західну Європу і рівень популізму і того, відродився на ново неонацизм в Західній Європі, расизм, неонацизм, порівнюючи Україну, то Україна супердемократична країна в порівнянні до цей. Бо навіть про це поляки теж не знають. Це теж комунікація. Як я кажу, що я колись бачив, що азовці прибирали волинські могили і складали там, палили там свічки і квіти клали, то поляків це роблять круглі очі, бо ніхто про це не говорив. Ну, це та комунікація, та, з якою ми починали, це і довіра. А треба, було б це показувати. Так, український серйозний націоналіст, і він вміє прийти і сказати, так, ми колись стояли проти себе, не пліч опліч, а проти себе, а сьогодні ми союзники, і ми браття, і ми з пошаною прибираємо польські могили на Волині. Ну, але, ну, це не модно, це не вписується в загально польсько-український наратив. Краще себе, знаєте, мені здається, що теж політики використають це до порахунків між собою. Щось хтось комусь обіцяв, щось не дотримав, не зробив. Ми це зараз бачимо. І вражені амбіції. Mm-hmm. Ну, і тут шукаємо теми, за яку можемо зачепитися, щоб сказати, що нам... Ну, бо так простіше, ніж сказати, що
о, ми тут не справилися, і вони не справилися. Це вже визнання власної поразки та політичної. Поговоримо про це, тому що от фактично зараз ми тут в ефірі, а тим часом партія ПІС представляє нову концепцію, є цілий з'їзд, і це буде тема для нашої, я сподіваюся, наступної розмови, можливо, якось за певний період, тому що вибори насуваються в Польщі. У нас новини за коротку мить. Марек Щеренд, польський політолог та журналіст, з нами на зв'язку щойно. Я вдячний. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.